Добрий раніці усім. Сьогодні понеділок, 6 студеня. Прыгаю в костёл Свята Три Королі. Почувши это, король Ирод занепокоился, и увесь Иерусалим с ним. И он собрал всех первосвященников и книжников народу и пытался у них, где повинен народиться Мессия. И они сказали ему: «У Вифлееме Юдейским, вот так написано пророком. И ты, Вифлеем, земля Юды, ничем не меньше серед городов Юды, бо з тебе вийде володар, який буде пасвіть народ мой, Ізраїля». Тоді Ірод, потаємно покликавши мудрецов, выведал у их про час з'явлення зорки. Пославши их у Вифлеем, сказал: «Идите и старанно шукайте дитя, коли ж знойдете, поведомите мне, как и я пойшов поклониться ему». Яны ж, вислухавши короля, пойшли. І ось зорка, яку яны бачили на усході, ішла перед ними, покуль не прийшла і не стала над місцем, де було дитя. Убачивши зорку, яны вельми узрадовалися. Увайшовши у дом, яны убачили дитя з Марією, маті його, і впали, і поклонилися йому. Серед дослідчиків Святого Писання нема одного міркування, ким були мудреці, що керувалися у Вифлеєм. Для нас, звичайних віруючих, мудреці – це ті, які досліджували природу і зауважали у ній сліди Божого діяння. Одні з них, як Три Королі, назирають за зорками, інші досліджують мінерали,
заўсёды памяталі, што іх сапраўдная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святого Айца, каб яго пастырская паслуга спрыяла усталяванню ў свеце справядлівасці, спакою і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі за сваю шчодрасць багатую ўзнагароду у валадарстве Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за навукоўцаў, каб іх даследаванні дапамагалі ім самім і іншым людзям у пазнанні Христовай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, за якіх ніхто не моліцца, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут присутных, каб мы спазнали в нашем житті радость і супокой от Божого дитяти. Цябе просим.